Жінка, яка увійшла в історію України як меценат науки і культури. У Львівському музеї історії релігії організували виставку, присвячену Гальці Острозькій. Наш проект не мав показати портрет Гальшки. Ми не про то говоримо. Ми говоримо про те, якою була роль жінки в ті часи, ранньомодерні часи, як вона трансформувалася зараз. Що може жінка зробити зараз і наскільки жінки сучасні і сучасна Україна задячує Гальшці тим, що ми маємо зараз, зокрема навіть отим духом опору. Куратори розповідають, що постать Гальшки відноситься, зокрема, і до історії будівлі музею. Варто зазначити, що жінка належала до дуже впливового роду, які зазвичай і правили у той період, фінансуючи вчених філософів, митців та інших. Тому багато хто хотів мати її за дружину. Її тричі видавали заміж. І з цим приміщенням, де ми зараз знаходимося, колишнім домініканським монастирем, пов'язаний такий факт в її біографії. Тут вона переховувалася від чоловіка, шлюб, з яким вона не хотіла визнавати. І тут вона одружилася з ще одним чоловіком, поки той, кого вона не визнавала, підходив з військом під Львів, вимагаючи, щоб йому її віддали. Тобто така собі тут у Львові відбувалася війна за наречену. Ну просто прям як в Іліаді Гомера. Ну така маленька війна за наречену. До створення виставки долучилися 35 митців не тільки з України, а й з Польщі. Наймолодшому художнику 18 років. Додамо, що загалом тут представлено понад 70 робіт. Цікаво, що долучилися різні художники. І як вчора зауважила одна наша відвідувачка, що ви говорите, та виставка говорить до різної категорії відвідувачів. І до тих, хто любить сучасне, абстрактне мистецтво, щось подумати, додивитися, побачити в тих лініях, які автор намалював. Але разом з тим ви говорите і з публікою, яка любить, так би мовити, класичне мистецтво. Це і зображальне мистецтво. Триватиме ця виставка у Львівському музеї історії релігії до січня. Давид Брішвілі, Андрій Турянський, «Правда тут, Львів».